У Маріуполі через цвітіння амброзії кожен четвертий житель має алергію. Такі дані озвучила лікарка-алерголог обласної лікарні інтенсивного лікування Світлана Мельник. Яка передбачена терапія для пацієнтів та чи прибирають траву, пік цвітіння якої наразі триває? Мої колеги розкажуть. Глаза чешуться. Бронхіт алергічний буває. З такими симптомами 36-річний Віктор щороку у серпні та вересні відвідує алерголога. Хворіє з дитинства. Я лічусь каплями, і коли п'ю каплі в сезон, дві каплі в день. У лікарки Світлани Мельник із алергією на обліку зо 2000 жителів Маріуполя. Це лише ті, хто отримує терапію. На сьогоднішній день страждає кожен четвертий житель нашого міста. На першому плані – це алергічні риніти. Що це таке? Це насморк, заложеність носа, чихання, блок носа, блок носового дихання. В дальнішому, якщо це не лічить, розвивається бронхіальна астма. Світлана каже, найбільше хворіють на алергію люди від 20 до 40 років. У комплексі з ліками для них обов'язковий режим та гіпоалергенна дієта. Ми не повинні їсти, якщо у нас є алергізація к сорним травам. Це арбузи, дині, виноград, томати, петрушка, баклажани, сельдерей, семечки. Що відноситься до режиму? Менше знаходимося на вулиці в сонячну вітряну погоду. Раннім утром пыльцы більше всього в воздухі. Поэтому прогулки, пробіжки всі перенести на вечір і на ночь окна закриваємо. Наразі саме амброзія є найбільшим алергеном. У Маріуполі її комунальники викошують з липня по жовтень. Загалом у боротьбі з бур'яном, каже головний інженер Павло, використовують декілька методів. Перший метод – це обробка гербіцидами. Ми його не використовуємо, так як запрещено в черті міста його використовувати. Другий метод, який ми використовуємо – це низьке скашування травостою до періоду цвітіння. І третій метод – це після реконструкції зелених зон, ми все це посіваємо многолітніми травами. Ежедневно ми викашуємо порядка 15 гектар трав. Косять амброзію у місті щодня до сотні працівників Зеленбуду. Надія Задорожня, Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.